Щороку 17 вересня відзначається День рятівника. Покровителькою представників цієї мужньої професії вважається образ Пресвятої Богородиці Неопалима Купина, яка захищає людей від пожеж та іншого лиха. Миколаївські рятувальники кожного дня надають допомогу громадянам і вже багато разів виявили себе як справжні професіонали в ліквідації надзвичайних ситуацій. 17 вересня – професійне свято представників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони і інших спеціальних формувань. У 2007 році в Миколаївській області було створено аварійно-рятувальну частину, яка успішно виконує завдання з ліквідації надзвичайних ситуацій, пожежогасіння і рятування людей. Спеціалістам підрозділу доводиться виконувати різні завдання. Ми працюємо в основному по 5 направленням діяльності аварійно-спасательної служби. Це тушення пожежів, как одна из направлений, обрушение зданий, спасение на воде, проведение спасательных работ на высоте и спасение людей, ликвидация последствий дорожно-транспортных происшествий. Високу готовність і професіоналізм виявили рятівники під час ліквідації наслідків обвалу житлового будинку по вулиці Лазурній в Миколаєві минулого року. Костянтин Шпільовий з упевненістю говорить, що перед особовим складом немає завдань, які вони б не могли виконати, а працювати доводиться здебільшого в екстремальних умовах. Самое глубокое сооружение – это 44 метра, то есть приходилось спускаться, там, выполнять определенные задачи. Для того, чтобы даже такую работу выполнить, то есть надо недюжинная сила воли, поскольку есть разные факторы, которые воздействуют на человека. Это клаустрофобия и боязнь высоты, ну и должна быть также немаленькая физическая сила. Для того, щоб найбільш ефективно виконувати свою роботу, миколаївські рятувальники вдались до розробки спецзасобів. Ними створено триногу багатофункціональну і шест багор. Не завжди є якісь устройства, приспособлення для того, щоб виконувати роботу добре. Тому приходиться придумувати, придумуємо самі. Недавно проводився конкурс раціоналізаторів і изобретателей в системі Государственной служби по чрезвычайным ситуациям. Наше підрозділення подало 2 роботи, і вони обе зайняли 2 призових місця, 2-е і 3-е. В аварійно-рятувальному загоні спецпризначення є і висококваліфіковані піротехніки, які займаються розмінуванням територій від боєприпасів, їх знешкодженням і транспортуванням. Група піротехнічних робіт залучалась і для розмінування на сході країни. Неоднократно привлекалась група для розмінування надзвичайних ситуацій на складах в Новобогдановці, на складах в Лозовій, а також розмінування території в Донецькій та Луганській області в зоні проведення антитерористичної операції. Практически каждую неделю поступает несколько заявок на разминирование территории. На озброєнні в піротехніків є спецавтомобіль, обладнаний краном-маніпулятором для полегшення роботи з боєприпасами в різних умовах. Така робота потребує максимальної уваги, витримки і відповідальності. Активно протистоять рятувальники і вогняні стихії, оперативно реагують на виклики, рятуючи життя людей. Хотелось бы поздравить всех спасателей с их профессиональным праздником, пожелать удачи в работе, успехов, добра, мира их семьям. Я бы очень хотел поздравить всех коллег, всех сотрудников с Днем спасателя, пожелать им удачи в работе, в личной жизни, здоровья родным и близким, чтобы они всегда дождались своих кормильцев. Нехай представників цієї мужньої професії не залишає дух людяності і впевненості у своїх силах. Зі святом! Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.